Щовесни християни з нетерпінням чекають свята Воскресіння Христового, найсвітлішого свята в церковному календарі. У 2024 році Пасха у православних християн буде доволі пізньою. Її святкуватимуть 5 травня. Свято це є надто велике важливе, тому що Син Божий, воскреснувши з мертвих, дарував нам, усім людям, мати життя вічне. Готуємося ми до нього під час Великого посту, як ви всі знаєте. І під час Великого посту, як ми всі пам'ятаємо, що саме головне, як було гарно колись сказано митрополитом Володимиром Сабоданом, не їсти один одного, піст заключається не в їжі, а піст заключається в добрих ділах, якими ми повинні підготувати свою душу і своє серце. Католики ж відсвяткують світле свято 31 березня. І хоч частина українських православних та греко-католицьких церков ще з вересня 2023 року перейшли на григоріанський календар, і Різдво святкували разом з католиками 25 грудня. Великдень же наразі святкуватимуть за розрахунками місячного календаря. Саме ця дата вираховується вже більше як 1000 років за рішенням Першого Вселенського собору, який був скликаний у Нікеї у 325 році. І відповідно було прийнято рішення, що Пасха буде вираховуватися по місячному календарю, а саме після 14-го місяця Нісана, це єврейський місяць, коли починається, власне, Песах. Прийнято святкувати його в першу неділю після першого весняного повного місяця. Ця формула є незмінною вже більше 1000 років, і весь православний світ її дотримується і до цього часу. По історії ми знаємо, що Римо-католицька церква декілька разів змінювала обчислення Пасхи, вираховування Дня Пасхи, тому таке є неспівпадіння. Хоча наступний рік, дасть Бог, будемо живі, здорові, ми будемо святкувати всі разом. Однак на Закарпатті греко-католики Мукачівської єпархії святкуватимуть Пасху разом з католиками вже 31 березня. В головному храмі єпархії пояснюють, вирішили одразу повністю перейти за розрахунками свят за григоріанським календарем. Пасха не може бути швидше, ніж весняне рівнодення. А коли у нас весняне рівнодення? 22 березня. Так от, після першого новолуння або повнолуння, після рівнодення, перша неділя, якщо вона не співпадає з юдейською Пасхою, так постановили отці Першого Нікейського собору, має бути Пасха. Взагалі, питання новоюліанського календаря, який пасхалію ще тримає стру, це питання компромісне для того, щоб перейти або святкувати з іншими церквами. У Мукачівській греко-католицькій єпархії було проведене опитання і було пророблено велика робота, зокрема, була створена комісія, і понад 90% у всій єпархії люди вирішили відразу йти повністю на григоріанський календар. А відтак ми святкуватимемо разом із усім, або переважно, західним християнським світом. Якщо коротко, то розходження між датами Великодня за східною і західною традиціями спричинено різницею у вирахуванні весняного рівнодення через різницю між календарями у 13 днів. Після реформи західна традиція визначення весняного рівнодення більш наближена до астрономічного рівнодення, а східна може запізнюватися. Тому перший повний місяць після весняного рівнодення у всіх рахується інакше. І частіше за все у католиків він настає раніше. До прикладу, за цивільним календарем, який практично збігається з григоріанським. Весняне рівнодення у 2024 році буде 20 березня, за церковним – 21 березня. Перший повний місяць – 25 березня, а тому Великдень у першу неділю після такого повного місяця – 31 березня. А старий спосіб визначення рівнодення за юаліанським церковним календарем, який не відповідає астрономічному, виводить Великдень аж на 5 травня. Тут ще зіграла роль єврейська Пасха – 23-30 квітня, раніше якої православні не святкують Великдень. Тож відзначення переноситься з 28 квітня ще на тиждень. Іноді різниця з рівноденням за обома календарями виходить не суттєва, а дати Великодня збігаються. Священнослужителі наголошують, важливий не день святкування, а власна його мета та помисли, з якими християни зустрічатимуть Воскресіння Господнє. Коли ми не святкували Пасху Ісуса Христа, запам'ятаємо те, що ми святкуємо не свою Пасху і не свято Пасхи ковбаски, а ми святкуємо Пасху Ісуса Христа. Ми святкуємо народження нового життя,
Ми говоримо, що проживаємо дуже тяжкі часи і навіть порівнюємо, кажемо, що ми несемо хрест після Христа, має прийти Пасха. Нам потрібна динаміка Пасхи Ісуса Христа, нам потрібне нове життя. І хотів би побажати, щоб, переживаючи цю Пасху, ми вже дивилися, так як і Христос, на майбутнє життя, як ми будемо жити в Україні після перемоги. І залишити всі ті речі, яких ми дуже би хотіли позбутися у нашому минулому.